Минулої ночі окупанти запустили в напрямку міста дві ракети. Перша вибухнула в повітрі, а друга впала на території Чугуївського району. Попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби ворог обстрілював Харків, Харківські та Богодухівські райони області. Близько 9 ранку 24 серпня був обстріляний Шевченківський район Харкова. Пошкоджений заклад освіти. На щастя, ніхто не постраждав. Найбільш інтенсивно обстрілювалося селище міського типу Мала Данилівка в Харківському районі. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталося кілька пожеж. В Харківському і Богодухівському районах через обстріли горіла трава на великих відкритих площах. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізували двох мирних людей. В Малі Данилівці постраждали чоловіки 39 і 48 років.